хлопці, все біда. Чу? Я загубила телефон. Ти що, ти приїжджаєш, я зараз свого тебе наберу. О, давай наберіть. Зараз пошукаємо, бачиш, який в мене тут. Слухайте, я свого теж можу набрати. Це яка я наберу. Боже, що? Чекай. Проблему зробив. Дзвоніть швидше. Чекай, так, я наберу. Без телефону я не можу. О, пішов гудок. А, я бачу, я чую, він там. Це ранок на трьох, ми починаємо. Він де? Ой, знайшла. О, фу, все, телефон є, жити можна. Твій телефон? У мене в тебе хіцяра, просто новесенький телефон. То я. Привіт, я на ефірі, бач мене? Бачу, він нас визвучує, якби хто. Чи в тебе інший коханий? Друзі, всім доброго ранку. Прощі. Функціональна річ, можна поколупатися в усі. Давай привітаємо. Давай для початку привітаємося з людьми. Всім доброго ранку, це ранок на трьох. Прокидайтеся разом з нами. Слухай, дуже корисна річ, особливо зранку робиш собі каву, взяв, говориш по телефону, розмішала собі цукор. Так. Але чекай секундочку зараз. Цукор розмішаю. Так. Власне, у нас, як ви помітили, в кожного сьогодні свій. Ну, найкрутіший телефон, звичайно, в тебе. Та все так. Неробочий. Все так. Знаєш, то можна... Ти поза зоною сьогодні. Можна збити, якщо це... Не поза зоною. Ну, а чому саме ми про телефон говоримо? Тому що в цей день, 26 жовтня, в 1861 році, власне, було продемонстровано перший аналог телефона одним винахідником. Ага. Це ми поговоримо. Одним. А як звали того винахідника? Там історія така. Винахідника звали Філіп Райс. Йоган Філіп Райс, якщо тебе цікаво. Я зараз навіть буду записувати. Ну, там взагалі історія телефонів дуже складна, тому що хто його тільки не винаходив, там мільйон тих винахідників. Але основними вважаються от Філіп Райс, Антоніо Меуччі. Так. Ще в 860-му винайшов телефон, оскільки йому було жаль 10 баксів заплатити за патент. То потім цим скористався Белл, ще один такий. Mm-hmm. Я перепрошую, але 10 баксів, знаєш, то зараз 265 гривень. То зараз, тоді. А потім був такий винахідник Олександр Белл, який винайшов той же телефон і запатентував його. І, власне, він якби вважається тим, Боже, хто винайшов. Які молодці, як же ж ми їм дякуємо. А перший телефон називався телетрофон. Телетрофон. Тобто зараз ми говорили, де мій телетрофон? Ти загубила телетрофон. Ні, ну власне, я вважаю, що цим людям, які винайшли, дійсно потрібно подякувати. От скажіть, як телефони ввірвалися в наше життя? Спочатку це засіб зв'язку. Ми один з одним завжди знали. Але от мобільні все поміняли. Оці телефони, до речі, старенькі, вони були чим прекрасні? Вони були прекрасні тим, що ти коли по телефону домовляєшся на зустріч, ти ніколи права не мав, там на 5 хвилин спізнитися. Але ти знав чітко де. Що зараз роблять мобільні телефони з нами? Ми можемо собі запізнитися, особливо дівчата. Нам за це нічого не буде. Ми дзвонимо, о, привіт, я припишу, я запізнюсь. Хочете факт, який вас шокує просто? Давай, факт, який. От, власне, оцей аналог телефона, який сьогодні, подібний до цього, до твого телефона. Ну, відкривається. Він був презентований 2 червня 1875 року. І він цьому телефону вдавалося передавати звуки і аудіосигнали електронно-магнітним струмом. І це телефон Белла. І він спочатку не дзвонив, а свистів. Найсмішніше те, що винахідник Олександр Белл і його дружина були глухі. Угу. Перший винахідник телефону був глухий. А для чого їм тоді був телефон? Бо він винахідник, він ж мав щось винити. Мені здається, що зараз навіть не винахідники, а люди, які користуються телефоном, також є трошки глухі. А ще перше... Я в тролейбусі! І всі мають знати, де він, з ким він говорить і про що. Ну і дивись, Олександр Белл винайшов телефон, і потрібно було придумати перше слово, коли ти піднімаєш трубку. І перше було слово, таке як моряків, не «ало», а «Ахоу». «Ахоу», так. «Ахоу». І «Ахоу» щось не прижилось, і потім, хто придумав? Едісон придумав «Хелло». Mm-hmm. Якби «Хелло», аналог «Алло», і так виникло «Алло». До речі, я маю теж деякі цікаві факти про телефони, але вирішила про це не в світі в рубриці вам сьогодні про це розказати. А що хочу сказати за телефони? Я от завжди дивувалася, як оце наші батьки жили без мобільних телефонів. Оце як вони зустрічалися, як вони... Ну, це...
Чесно, я не уявляю, як це от зараз можна. Ні, ні, давай так. Спочатку дивися, появилися ці телефони, так? Угу. Ми по них розмовляли, там завжди там до однокласників, я пам'ятаю, дзвонили там за домашні завдання уточнювати. Там мама до сусідки подзвонила. Там півдня на телефоні провисіла. А багато ще було людей, в яких не було телефонів? Багато. Вони ходили до сусідів дзвонити. Дзвонити, я так. Таке ще пам'ятаю. Та чекай, а пам'ятаєте, що було таке, що вісімки не було? Ходили на Укрпошту, потрібно було подзвонити. Тепер дивись, ти кажеш, не уявляла без мобільного, так? Без мобільного телефону зараз ти не уявляєш. Ну так, без смс-ок, без тих дзвінків постійних. От, а тепер я не уявляю, мало того, що не можна подзвонити, я не уявляю, як це не можна з телефона зайти на електронну пошту і в Фейсбук. А як подивитись пропущені на тому телефоні? Хто ж тобі дзвонив, коли в мене був вдома? Чекайте, були потім, пам'ятаєте? Автовідповідачі. Автовідповідачі. Ну, це вже були дуже круті телефони. Аутюлес на тому, пропущених ж не подивишся. Потім телефон з визначенками з'явилися. Це взагалі було дуже... Я пам'ятаю, в мене був такий темно-вишневий з визначником, що ти знаєш, зразу з визначником це було круто, бо ти знаєш вже, хто дзвонить, можна було не підняти. А знаєте, коли з'явилися аналог перших, найперших телефонів взагалі в світі? В 4 столітті до нашої ери такий перський цар був Кір, і він наймав людей з гучними голосами, розставляв їх по сторожових пагорбах, і ті люди з гучними голосами кричали якесь повідомлення. Ну, то, в принципі, СМС кидав. І вони так з пагорба на пагорб кричали один одному і передавали. Ну, і, власне, так виник зіпсований телефон. А, ну так, ну, тому інколи... один передав одне, друге, третє переклав. Ну, але, до речі, оцей телефон, я, можливо, вже розповідав, але сьогодні ще можу собі повторитися, оцей телефон колись в житті мене дуже сильно підставив. Розповідав? Як про маму? Так. Не знаєш цього? Ну, історія була така. Батьки поїхали на море, я вільна хата, що називається, я добре погуляв, прийшов під ранок додому, ну, а мав іти захищати практику. Ну і мама мені дзвонить на мобільний, я мобільний, звичайно, не чув, вона подзвонила на домашній. Я піднімаю домашній, ну, прийшов під ранок. Та я вже на практиці, так, вже захищаю. Ти що, придурок, я тобі на домашній дзвоню. Це була така підстава. От, а я ще пам'ятаю, коли ну, от були такі стаціонарні телефони, але шнурові, та, а потім з'явилися радіотелефони домашні. Так, ой, це була... Речі... В мене була мрія просто мати такий телефон, з часом то вже можна було пересуватись по хаті. Так, це вже модно, ходила по телефону, спілкувалася потім... з подругою, але там можна в ліжку було полежати. В ванні. Пам'ятаєте, коли перші сотові з'явилися, це вже 90-х до нас в Україну дійшло, потім 2000-х вони популяризувалися. Ну, а перший телефон взагалі в світі в 1974 році він коштував 4 штуки доларів. Отак. Отак. А пам'ятаєте, що оці такі великі з антенами, ці перші телефони, боже, яке то було. Всі думали, господи, яке то все круте з тими антенами ходити. Зараз що нам треба? Щоб більш плоский і побільше екран. Щоб ти міг фільм подивитися на телефон. До речі, на цьому ж я не можу подивитись фільм, правда? Ну, можеш собі вставити там екранчик. Тут дзюрку. Ну так, ви чоловіки любите оці експерименти робити, знаєш. Я так і зроблю. Так, експериментуй. В принципі, дякуємо винахідникам телефону. Можна, до речі, сьогодні згадати про ці телефони. Ви знаєте для чого? Зараз ці телефони насправді існують тільки для того, щоб знайти свою мобілку. Ну, не існують і в фірмах ще, поки що вони не віджили своє. Які є? Фірми? У фірмах, в компаніях. Все. А, ну, там де секретар сидить. Секретар, що піднімає. Ну, на фірмах добре, але вдома хтось в побуті зараз використовує такий телефон. Який? Ну, такий звичайний. Я донедавна використовувала. А що сталося? А потім просто відключила його. А що сталося? Потім я не платила, мені його відключили, потім я заплатила борг, і вони кажуть, ну, можемо вам тепер відновити. Я кажу, не треба. Кажу, дякую. Залиште собі цей номер. Потреба відпадає. А потреба відпадає, абсолютно. Ні, ну, в мене бувало, таксі могла викликати, наприклад, з дистаціонарного. Що тут смішного? Це для мене зараз дуже смішне. У мене є дуже смішна історія мого друга, який колись, ну, коли з'явився мобільний зв'язок, він був в школі в 10 класі, закохався в дівчинку, з мобільного було дорого дзвонити. Так. І він дзвонив їй зі стаціонарного цілий місяць. На мобільний. І потім в кінці місяця приходить квитанція на 8 тисяч гривень. О, це був 2009-2010 рік. Це майже... І мама каже йому,
сину, а що то, ти говорив по телефону? І він признався, що ну, я закохався в дівчинку, говорив з нею по телефону, і вона взяла його і пішла до неї, до її батьків, виясняти, що то вони от то говорили цілий місяць. 2009 рік. Це тисяча доларів. І він потім декілька місяців нікуди не виходив, працював, заробляв. Щоб заплатити. Ну, дивися, ти смієшся? Бодя, привіт. Ти смієшся, так? Ну добре, я там викликала лише таксі. Але я знаю ще, для чого потрібен все ж таки стаціонарний номер. От, наприклад, у мого тата є деякі друзі, які живуть за кордоном. І коли вони приїжджають до Львова, ну от був такий один дзвінок точно, або може і два, вони мають його лише такий стаціонарний телефон, так? І вони там телефонують: о, Вадік, привіт, ти ж тут нормально, там як живеш, то не сюди. Отак. Тому хто знає, ну, може і погано, що я відключила той телефон, а може і добре. Ці друзі, які, з якими дружимо ми, я сподіваюся, всі друзі, дзвоніть мені, будь ласка, на мобільний. Ні, ну нам, молодому поколінню, легше, все ж таки старше покоління, ну, трошки там все рівно. Хоч є і телефони, і все, і там багато хто вже користується інтернетом, але все рівно, ну, не всім так легко переключитися. А пам'ятаєш свій домашній номер? Та я дуже пам'ятаю. Я пам'ятаю. А я забув. 657-51. А, зараз всі будуть дзвонити. То в млині. 98-20. Чекайте дзвінків. Та там ще треба набрати подякуйте код, я ж код не сказав. Так, тільки сказав Млинів. Млинів, дзвоніть в Млинів. Зараз проб'є номер. 98-271. Дзвоніть, там і так. Знаєте, в мене довгий період часу в Фейсбуці висів телефон, бо я думаю, там корпоративи такі всякі, якась співпраця, знаєш, люди будуть дзвонити. Стесили? Потім мені почали дзвонити різні, не буду висловлюватися, ну, неприємні дзвінки. Ага. Мені прийшлося змінити номер телефону і забрати свій номер з соціальних мереж. І коли я бачу, що, наприклад, якоїсь там гарної дівчини там, чи ведучої висить телефон, я думаю, о-о-о, до тебе ще не дзвонили. Чекай, скоро подзвоню. У мене було таке, що і в другій, в третій ночі мене діставали. А хочете, я вас вже підкую так максимально вас озброю інформацією? Угу. Коли перше смс-повідомлення було відправлено. Коли? А яке смс-повідомлення? Чому ти зараз розкажеш всі мої, розумієш? Всі твої. Я... Свої. Давай я це про це розкажу. Ні, в мене, мене одне запитання. Яке відношення смс-повідомлення має до цих стаціонарних телефонів? От, власне, до цього немає відношення, але має відношення до моєї рубрики «Просто на світі», там, де будемо говорити добре. Взагалі, зокрема, давайте про телефон. Давайте зараз вибираємо твій хліб. Я вже спочатку подякуємо нашим партнерам, давайте, добре. Подякуємо нашому генеральному партнеру. Це наш генеральний партнер, торгова марка «Прикарпатська». Це якісна питна бутильована вода, вона доставить вам воду в будь-яку погоду. Я дякую, звичайно, і нашій водичці, і салону краси Мерилін. Дівчата, ви їх завжди чудові, прекрасні. Знову мені щось таке подоплітали. Мені завжди тільки одне шкода, що того ззаду, знаєш, це не видно. Так би хотілося отак проводити ефір. Ні, так можна це, можна волосся наперед кинути, хоч і спереді забути. Добре, так і зробимо. Салон краси Мерилін є у місті Львові, на вулиці Богомольця 1. Приходьте, будь ласка. До речі, одна моя знайома вже туди ходила і казала, що все, їй сподобалось. Дуже, дуже в тебе, знаєш, воно схоже на такий хлібобулочний виріб. Може би ти фолк-моді подякував? Фолк-моді обов'язково. Дякуємо нашим прекрасним партнерам. Фолк-мода. Додайте українське у своє життя, додайте красивого одягу і будете суперкрасиві. Що, як називається? Плетенка. О, плетенка. Зараз поговоримо про плетенку, поки дивимось погоду, після того повертаємося. У четвер майже всю Україну накриє мокрий сніг з дощем. На західну частину країни така мряка опуститься вночі, коли на вулиці буде лише 3-5 тепла. Натомість у день за температури 11-13 градусів ітимуть короткочасні дощі. На сході малохмарно і матимемо 6-8 тепла у день, але коли звечоріє, то запанує легкий морозець. На півночі у день за температури 4-6 тепла матимемо дощ, а вночі мокрий сніг, бо на термометрі побачимо лише мінусову температуру – 1-3 морозу. До півдня дощі не дістануться, тут і сонце, і хмари. У день на термометрі більше 10 тепла, і ночі у Криму ще найтепліші в Україні – 4-6 вище за нуль. У Києві за дня матимемо 6-8 тепла і дощ, а вночі від плюс 1 до мінус 1,
і, відповідно, мокрий сніг. У Львові за дня дощ і 11-13 тепла на термометрі. А вночі через пониження температури до плюс 3 матимемо трохи мокрого снігу. Кожен з нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Моя країна, її краса унікальна. Це мотивує дбати про неї у своїй справі. Вікна стеку, які виробляє моя компанія, це новітні технології екологічності та енергозбереження. Стеко. Технології досконалих вікон. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Львівський академічний театр «Воскресіння» відкриває новий театральний сезон та щиро запрошує переглянути цікаві вистави в листопаді 2017 року. 10 листопада – музична вистава «Поїзд зі Львова». 17 листопада – комедія «Ніч для жінок». 24-го – комедія «Він, вона, вікно, покійник». Поки в приміщенні театру «Воскресіння» тривають ремонтні роботи, у листопаді вистави відбуватимуться у культурно-освітньому центрі імені Довженка за адресою місто Львів, проспект Червоної Калини, 81. Довідки за телефоном 261-63-10. Доброго ранку. Доброго. Алло, алло, чекайте. Алло, я на ефірі. На ефірі передзвони. На ефірове. Так. Ми рухаємося далі. Рубрика «Про все на світі», як ви вже почули і зрозуміли, будемо говорити і далі про телефони. Да? Так. Доброго ранку ще раз, і ми продовжуємо. Говорили вже багато цікавих фактів про телефони, але ми зупинилися, здається, на смс-ках, так? Так, справді, роком народження... Ми зупинили в 2017 році, якби хто питав. Роком народження першого смс-повідомлення є 1992 рік. Місцем народження є Британія. Так, Юрій? Так, знаю. Текст смс був надрукований на комп'ютері і відправлений з нього ж на, власне, стільниковий телефон. Уявіть, як все складно, які махінації. Ніби на факс. Ну, а як на стільниковий можна відправити? Ну, не знаю. Я думаю, що на факс. Тобто ти з комп'ютера набираєш, воно приходить тобі на факс. Ну, я чомусь так думаю. Хоча я, можливо, і помиляюсь. Можливо, можливо. Далі. В середньому кожен з нас використовує телефон більше, ніж 1100 разів на рік. Угу. Як це використовує? Дзвонить. Дзвінок? Так. Це разове використання. Разове використання. Сумніваюся. Більше. Думаєш, більше? Звичайно. Ну, скільки? Кого... ну, 365 днів в році, ну, так? Ну, дивися, це в середньому. Ну, хтось може менше набагато спілкуватися, ніж ти. Добре, що ти по роботі постійно маєш дзвінки? Є такі люди, які там можуть і раз в день поговорити по телефону. Три рази в день? Говорити. Ну, три рази в день. Це в середньому три рази в день. Ну, це дуже мало для дзвінків. Ну, це в середньому статистично. В середньому людина 1100 разів на рік спілкується. Далі, рекорд з найбільше... А людина, а жінка скільки разів? А жінка – це не людина, так? Дякую, дякую, дякую. Все життя думала, що я жіночого роду. Добре, далі. Рекорд з найшвидшим набиранням смс-ки належить громадянину Сінгапуру Ен'яну. Повідомлення обсягом 160 символів він набрав трохи швидше, ніж за 40 секунд.
160 символів, все скільки? 3 смс? Коли спишеш смс і дивишся, чи ти не прийшов? А до речі, давайте так. Ви зараз використовуєте смс? Так. Та. Ну, враховуючи, що зараз з'явилися... В мене є тариф багато безкоштовних смс. Коли якусь. В тебе є 300 або 100 смс безкоштовних, то треба їх... Ні, так в мене вони теж є, але я їх щось не використовую. Ну, враховуючи те, що зараз з'явилися різні месенджери, різні додатки для листування. Ну, але все це ретро, одно, розумієш? Це ретро. Все одно, людина не завжди сидить в інтернеті. Ну, чесно, я особисто в мене там ні, дуже часто треба комунікацію. Ні, то, що ти часто не сидиш в інтернеті, ми вже помітили. Ну, тому що і не треба постійно сидіти в інтернеті. Це тобі будь-який психолог скаже, що це ненормально, Юра. Але інтернет можна не включати. Я взагалі-то після 9-ї вечора взагалі в інтернеті не сижу. Можете мені написати. От я для цього бачу. Треба писати краще смски. Я якось засік після 11-ї ти сиділа. Ні, ну то я не кажу, що прямо завжди, але я роблю такий певний... Але раз в тиждень не сижу. Я роблю такий певний для себе голод для Фейсбуку, от, тобто я після 9-ї намагаюся не я заходити. Я маю на увазі не для того, щоб сидіти відпочивати в інтернеті, але ж мобільний інтернет в тебе включений постійно. Не постійно, 3G не... дуже з'їдає батарею, я його вимикаю. А, того то до тебе дописатися так. Так, тому пиши мені смс, ще краще подзвони. Знаєш, в мене є один такий друг. Ще краще листи. В мене є один такий друг, який ну, просто мене ігнорує, коли йому пишу чи смс, чи в месенджері. І коли я вже просто дістаю, то він мені пише: слухай, набери, бо я не буду відповідати. Що, забула, що таке телефон і поговорити? Ну, це в принципі. Ні, ну серйозно. Він каже, мене бісить, що ти мені постійно пишеш. Каже, набери. Це і зекономить твій час, я почую твій голос, і ми поспілкуємося. І зекономить твої нерви. Так. От, тому, відповідно, я смс використовую. Ну, тому що я знаю багато своїх друзів, які так само не постійно сидять в інтернеті і в месенджері, і відповідно, ну, так зручніше. Чи там пишеш стоматологу, на якого годину можна прийти? Можеш зараз прийти. Сісти. Тобі стоматолог не відзвониться, пише. Ти. От. Добре. Далі. Борці за екологію закликають користувачів мобільних телефонів не викидати їх, а віддавати на переробку. Ви де, куди свої телефони? Продаємо. У мене в шуфляді лежить старий. Який я кидав один? В стіну, він поломаний. Та бачки, один телефон перед тим. Та і все інше я губив. Скажи, як я. Скажи, який в тебе перший телефон, я скажу, який телефон з твоєї бабусі. Ти куди свої телефони? В якусь шуфлянок стоять дома. Скільки вже маєш? Та є трошечки. Тобто ти з тих, що ніколи не губиш телефон, бо я така як кроль. У мене попередніх телефонів немає, бо вони всі або розбиті, або загублені, або вкрадені. Ні, до речі, ні. Один телефон мені тільки мама постирала, все. Решту всі телефони. Тільки мама молодець. Так. Брудний був. Ну, хотіла, щоб файний, чистенький. Ні, я прийшов з дискотеки, телефон був в джинсах, мама забрала джинси стирати. Я колись так само попрала свій телефон, так? Ні, ну я не загубив. Фу-фу-фу. О, бач, є дерево. По дереву жодного телефону. Я міняю телефони, коли він уже починає, ну, скажімо так, явно глючити, коли я починаю нервуватися і хочу кинути його в стіну. А так я його використовую, допоки він мені служить. Ну, бачите, ви молодці, але на превеликий жаль, кількість телефонів на сміттєзвалищах є дуже багато. І по всьому світу щороку збирається більше 40 тонн телефонів. Це для екології дуже погано. Тому, друзі, не викидайте телефони в смітники, а віддавайте їх на переробку. Так само, як і батарейки, так? Ти бачила, я вчора зранку приніс та, батарейки на утилізацію? До речі, молодець. У нас тут на каналі стоїть така коробочка, де батарейки на утилізацію. Вчора зранку приніс батарейки. Чесно, я бачила, приніс молодець. Батарейку. Молодець. Дві. На тобі медаль, лови. Так, далі. Перший міжпланетний дзвінок, міжпланетний, зареєстрований в 1969 році. І в той момент, коли президент Ніксон з'явився з американськими астронавтами, що перебували на місяці. Це був перший зв'язок. Далі, першою людиною, що скористалася мобільним телефоном на вулиці, був працівник, ну я думаю, то в принципі не реклама, бо так всі знають, Мотороли, Мартін Купер. І вчинив він дуже по-американськи. Він оце зробив, перший зв'язок. І куди б ви думаєте подзвонив? До свого конкурента. Напряму до власника, ну там іншого, який теж хотів це зробити, до конкурента, почав з ним говорити. І що ви думаєте, зробив інший американець у відповідь? Поступив також по-американськи, гордо мовчав. Не спілкувався з ним. Поговорили. Це історичний факт, серйозно. Тобто той подзвонив, похвалився, на що, привіт, чуєш? Ну все, в мене вже є зв'язок, а цей тупо мовчав. Тобто він з мобільного подзвонив йому на стаціонарний. Так, не хотів з ним говорити, знаєш. От, ну і власне, такий факт. Ну і останнє, це виявляється, є люди, які бояться говорити по телефону. Ви про це знали? Так, є боязнь телефонів, телефонних дзвінків і взагалі розмов. І насправді ця фобія називається телефоно...
телефонофобія. Отак, виявляється, є такі люди. Я думаю, така фобія є після того, коли я десь загуляв. Не знаю, що вчора робив, і потім телефонофобія. Так, я вертаюся. Ви боїшся піднімати трубку? Ні, я чесно, я не розумію, чому людина може боятися говорити по телефону. Що, до речі, в принципі, що? Першим таким приладом розробленим, який є аналогом бездротових телефонів, є прилад, який виробив Нікола Тесла. Це було в 1881 році. Нікола Тесла. Я єдине, що Еріка ще згадав про на рахунок стаціонарного телефону. Я навіть згадував місяць, коли це було точно в грудні місяці. І я пригадую той момент, грудень минулого року, коли Еріка дзвонила мені на мобільний зі стаціонарного. Ой, страшний момент. Бачиш, я реально дзвонила. Я тобі скажу, добре, що я відключила свій телефон, тому що в мене деколи буває, знаєш, от там закінчиться, наприклад, ну, ця акція, та, що в тебе є якісь там безлімітні хвилини. Тобі треба передзвонити, в тебе заблоковані, ну, там, вихідні. І я брала і зі стаціонарного дзвонила. Це ж дуже дорого, насправді. Я потім платила такі рахунки часом. О! Ти чи Володя? Я. Володя навіть не знає, які рахунки часом приходили сплатити. Друзі, доброго ранку. В нас вже є гості, і з превеликим задоволенням я їх представляю. Це Назар Бійчук, Орест Ткач, ведучий нового шоу на першому західному «Шкільні батли». Доброго ранку. Привіт. Ви просто класні ведучі. Боже, який незвіківаний жарт. Я думаю, що багато хто вас їх пізнав, тому що ведучі вони справді не лише на першому західному, а де ви тільки не ведете. В житті теж ведучі. Так. Ми ведемо поганий спосіб життя. Один з варіантів або проводи. Але скажіть, як воно так склалося, що ви ведете тепер дитяче шоу з дітьми? Як ну, просто ви це любов до дітей. Все в житті починається просто з малого. Зернинки хліб, струминчика. Чекайте, в мене одне питання. У нас, коли гості приходять, вони собі текст не прописують. Ви прийшли з прописаним, так? Ну, звичайно, зараз. Шкільні батли були засновані. Мені слова тут твої. Були засновані. Переверни в другу сторону. Ну так розказуйте, як так сталося, як ви попали на шкільні кастинг проходили? Ми дуже тяжкий кастинг пройшли. Мені особливо було важко аж цих добиратися на кастинг. Я прийшов і маршрутку, і вогонь. В нього взагалі був кастинг через Форт Боярд, що він вже тільки взяв і назвав. Тобто вогонь, маршрутку, знову вогонь, знову маршрутку, підземний перехід і сюди він прийшов. У мене було по-іншому, подзвонили одні компетентні люди. Знаєте, не буду казати, хто це, але дуже відомі. На О починається, на Ля закінчується. Оля-ля. І сказала, каже, слухай, давай попробуємо. Кажу, а ти взяв з радіо, перебігся зразу сюди? Я прийшов, я думав, каву купити, а то так заодно, типу, там, не хотів би ще паралельно провести і шкільні батли. Я кажу, що тут таке? Ну, давай, дивися, сідай, будемо зараз тобі розбирати, дивитися, якесь макетувати. Замакетували, спробували, та й все. Я не менше, що таке шкільні батли? Розкажи, будь ласка. Так, скажіть, будь ласка, шкільні батли. Я хочу розказати про шкільні батли, але більше в цьому орієнтується мій колега Назар Бійчук. Прошу. Ну, яка мета взагалі проєкту? Ну, добре, ми тут знаємо, ми тут всі працюємо в одній кухні, варимося, але телеглядачі, можливо, хтось бачив, хтось ще не бачив. Ну, дивись, все дуже просто і насправді дуже потрібно. Просто і дуже потрібно. Чому? Тому що залучає проєкт дітей районів, до яких, напевно, що не настільки є велика увага, як, до прикладу, до дітей зі Львова чи з якихось інших великих міст. Та? І тут, власне, цей проєкт він залучає тих дітей з районів, вони мають нагоду себе показати зі спортивної сторони, вони можуть себе показати так само зі сторони, там, де вони трошки міркують, є, зрештою, зі емоцій. Просто себе показати. Отак. Тобто, щоб діти на районах не займалися дурницями, займалися спортом. А звучить діти на районах. Розумієш, що вони насправді мають ще стільки сили, адже після того, як викупили картоплю, вони ще мають сили приймати участь в тих шкільних батлах. І насправді дуже приємно, от коли там йдуть зйомки, ну є таке, що ми
декілька разів пишемо деякі речі. Ну, буває такі. І вони приносять кульочок там. Ні, насправді ж діти там не просто сидять в своїх телефонах, вони реально там бавляться тими м'ячами, там тренуються фізично, щось там подумають про Олімпійські ігри. Там, одним словом, вони не займаються, не сидять просто в своїх телефонах. Вони дійсно хочуть якось фізично, інтелектуально розвиватися. І ця передача, я думаю, їм точно піде на користь. Та й кожна дитина, знаєш, себе бачить на телеку. Ну так. Тобто, судяка, є два райони, дві команди, так, і вони між собою змагаються. Мають якісь завдання. Є п'ять завдань, з них це три естафети. Четверте завдання – це інтелектуальне завдання, і п'яте завдання – це є завдання для капітана. Воно, як правило, в собі поєднує і спортивну якусь основу, і так само якусь може поєднувати інтелектуальну теж основу. І, власне, за кожен етап нараховується певна кількість балів. А в підсумку той, хто більше балів заробив, той став переможцем. І кожен з вас боліває за свою команду, правильно? Так. Як зазвичай моя команда там переграє. Скільки, до речі, програм вже відзняли? Вже ми відзняли три програми. Двічі моя перемогла і один раз його. Просто він один раз за три рахує, тому він поки що лідирує. Я зрозуміла. Слухайте, а де ви взяли? О, ні, я розумію, це такі стереотипні образи фізрука і трудовика. То ти знаєш, це є потреба. Так. Ну дивися, що директор вирішує в школі? Ну вирішує щось, але насправді найголовніше без директора школа може жити. Може без трудовика буде жити. Ні. Без фізкультурника буде жити. Та де? Хто буде вчити лексики? Хто буде вчити фізухи? Хто буде зрідувати? Фізухи буде вчити. Тобто ви собі ці образи в нього. Ви собі ці образи самі придумали? Ми самі ці образи придумали і кожного разу ми їх розіграємо на чувачі. Це є найчесніший спосіб визначення будь-чого в світі. Найчесніший, але чомусь я завжди... Я би навіть казав, що в нас вибори в Україні. Чувачі просто. На чувачі. Якщо б у нас були вибори на чувачі, повір мені... Не треба другого туру взагалі. Явка була б виборці, однозначно 99,99. А так, розумієш, люди йдуть, що там ставлять галочки, скучно. А так пішли, чувачі. Насправді великий плюс в тих шкільних батлах, що після того, як все ж таки команда, навіть якщо програла, вона отримує призи цінні. Призи від телеканалу «Перший Західний», ну, а перше місце отримує тенісний стіл. І минулого разу, як ми знімали передачу, одна команда дуже сильно розстроїлася, що вони не перемогли. І вони дуже сильно хотіли тенісний стіл. Ну, взагалі, стіл, от, але... а важко з дітьми там працювати? Тому що, важко стіл виносити, тому що останній раз, коли виніс він стіл, то грижу завжди отримав собі. Але нічого, він вже звик. Яка вікова категорія дітей? 12 років. Там якісь обмеження? Чи? 7-8 клас. 7-8 клас, так? 12 років. Скільки? 7-6-13? 13-12 років. Це якраз проблемні підлітки, як ви сподіваєте? Ми взагалі-то проблемні підлітки. Так, а вони нормальні, виявляється. А є такі конкуренція між командами, там, не знаю, там гордуються. А де вона може не бути, якщо це спорт? Там вкусили за ногу, знаєш, там когось там. Класна ідея. Команди суперника. Не запиши, розумієш, вкуси за ногу. Хто швидше вкус? Відрезе ногу взагалі. Це не позитивна передача буде. Ні, на серйозно. Ну, конкуренція є. Дітей в них взагалі не дуже чесні самі по собі, та вони все це за чисту воду сприймають. Але дуже класно, що в них є той дух змагання. От, надзвичайно, вони так себе так хочуть перемогти. Це не то, що там діти якісь вже такі, ну, вибагливі, не знають, чого хочуть в тому житті. Діти горяться. От я давно не бачив таких дітей, які дійсно... Ну, в принципі, давно не бачив дітей. Ну, друзі, давайте розберемося. Наші діти зараз сидять в інтернетах, в гаджетах, або поза телевізором і дивляться якісь там шоу «Талант». Власне, вони не мають де розвиватися. Такі проекти потрібні однозначно. І «Перший Західний» — це молодці. Вони так хочуть попасти на цю камеру, так проявити себе. Ну, кажу, діти горяться. І це дуже приємно. Я знаю, от коли є ефект змагання, Назар, ти ж теж проводиш певні змагання серед дітей, правда? Джиу-джитсу, капуеру. Правда, вони гумористичного характеру. І от чи є, я знаю точно, що є між вчителями. Знаєш, діти, там, хтось виграв, хтось програв, вчителі можуть ходити. З цієї причини ми є фізрук і трудовик. Які будь-які тьорки знають, як вирішити. Але в цьому святому місці, як каптьорка. Але тьорки є. Табуретка допоможе їх таке. Тобто я, в принципі... Знаєш, як це той прикол? Типу, коли змагалися між собою два вчителі там, праці і фізкультури, то переміг хто? Правильно, трудовик. А чо? Бо карате то карате, а молоток то молоток.
клас. Тобто є все ж таки вчителі там. Так, я, знаєш, я зауважив таку штуку, що там вчитель, наприклад, який вболіває, привіз на команду, він вболіває за своїх, там, і потім після, наприклад, невдалого виступу підходить, типу, і там туди-сюди, та чого ж ти так бігла, біг, чому ти там не так зробив, ще щось таке. І там потім до вчителя підходиш, каже, та... Для дітей це найголовніше – це фан. Вони є вже переможці, що вони є в формі, однакові, і вони там вони чимось живуть, це круто. А от нас зараз, можливо, дивляться якісь діти і з інших районів, які ще не брали участь в шкільних батлах. Як подати заявку, як взяти участь в цих батлах, і хто це бере? Це класи чи якась збірна школи найспортивніших дітей, чи як? Ну, цим займається безпосередньо вже наша РЕД-колегія, котра конкретні пропозиції надсилає в ту чи іншу школу, та це вже не зовсім і наша компетенція, та, а нам вже приводять відповідно команду. Ми готові взяти всіх, але ми готові всіх взяти. Та. Всі діти до нас, всіх, абсолютно всі школи, які є там в Львівській області, я не знаю, скільки там їх багато є. Ми готові всіх. Вісім шкіл. Десь вісім шкіл. Вісім-десять шкіл. Я думаю, все дуже просто. Шукайте сторінку Першого Західного у Фейсбук, всі райони, всі школи. Пишіть, і однозначно вам дадуть відповідь і будете. Слухай, Орес сказав, що ви там по декілька разів там щось є такі моменти, які перезнімають. Я знімаю, ну там. Ні, ну то стандартна схема. Розумієш, то ж трудовик, він не може без... Видати речення зразу правильно. Зразу правильно і без нецензурної лайки. Ну ти розумієш. А, і так є на зйомці? Я прийду наступний раз. А були це, були якісь такі смішні курйози з дітьми чи з вами такі? Були курйоз з олімпійським представником, пам'ятаєш? А, та, його звати... Як його звати було? Я такий... Його звати було Олег, але Володимирович. А, я Володимир Олегович. І причому це... А він стоїть і каже, я блохін! Ні, а найбільше цікаво, що він десь два рази більше від тебе. Він якийсь штангіст, що там. Я дивуюся, як він, ну, просто бічка не зім'яв в таку маленьку кулічку. І триочковий. Ну, насправді, так, його чогось, не знаю, так от назвав Володимир Олегович, він там, я Олег Володимирович. Ні, насправді так, але мені здається, що йому Володимир більше пасував. Ну, Олег не його. Мав бути Володькою, правда? Володько, по-любому Володько. Курйози бувають інколи, але вони, знаєш, у зв'язку з тим, що є телевізійний монтаж, та, то десь ці курйози, вони десь, я скажу, що вони нівелюються, але вони десь там вирізаються, і ти їх потім вже не побачиш. Треба їх зберігати, та-та-та. Їх ти побачиш. Ну, ми не можемо знімати, хіба може ти? Що? Що, нічого. Ні, ти можеш просто це, як в фільмах Джекі Чана, в кінці пускати по закінченню програми. Добре, от ви сказали, там 5 конкурсів проходить. Це конкурси кожного разу, ну, інтелектуальний, я розумію, що він якийсь стандартний, а спортивні змагання, вони кожного разу однакові, чи кожного разу для інших тих чи інших команд? Кожної зйомки різні, абсолютно різні естафети і запитання на інтелектуальний конкурс. І завдання для капітанів також інші. Просто вони одного типу, там, естафети, скажімо, це на витривалість, на якусь там фізичні навантаження. На фізуху треба правильно. На фізуху, так, да, на фізуху, на фізрука. Інтелектуальні, на, як тебе, трудовика, і, ну, і цей, капітанський, це вже таке спільне, хто краще. Щось він цей такий добрий, не знаю. Видно, що 50 гривень інвестиції в нього роблять чудеса. Ні, я просто дивився. 50 гривень. 50 – правильна цифра, але не гривень. Я тобі чесно скажу, я дивився один випуск «Шкільний батл», там, де ти був трудовиком. Я подивився і думаю, Назар Бійчук. Трудовик. Я думаю, якби ти дійсно був трудовик, ти би пив як Бог, певно. Ти в тому образі просто. Я педагог, по-перше. За освітою я є педагог, я є вчитель фізики. Про це мало хто знає, але я можу інтеграли вирішувати. Ну давай, зараз ти мене напишеш. А ти що закінчував? Я нічого не закінчував. Без освіти. Фізкультурник наш без освіти. Фізкультурник наш без освіти. Бо такий. Без освіти. А коли буде суперфінал якийсь? Я ж думаю, що це прогнозує. Так, і до речі, оцей сам формат, розкажіть. До чого воно йде? Воно до чогось призведе в результаті? З кожної гри одна команда, заробивши певну кількість балів, вона виходить далі. Але в підсумку лише дві команди між собою власне розіграють цей суперкубок. Mm-hmm. Це ті, які за підсумками сезону, які складаються з 8 ігор, власне, між собою не з'ясую взаємостосунки. Це та команда, яка в своїй грі стала не тільки переможцею, а й набрала найбільшу кількість балів поряд з іншими учасниками сезону, власне. Такі дві команди, вони між собою взаємостосунки з'ясують і скажуть.
краще. І знову ж таки, я так вже розумію, кожен з вас вже мав по три команди. Так. Є вже до когось якась така, скажімо, прив'язка? Я б вже так здивувався. Що я б за тих уже вболівав, то вже боїв. 12 років, якщо. Ні, мене вважає з закоханням вас, там якісь симпатії. Слухай, реально. Я думав, знаєш, дівчата, там хлопці, малі, діти, де-сюди. До того ж кита, розумієш, підходять після програми, може з вами сфоткатися. І то причому так. Добре, давай я тоді чесно розкажу, як це була історія, добре? Ну, кажи. Підходить дівчинка, 12 років, але каже, можна цей сфотографуватися. На неї беру телефон і себе фотографую. Та, будь ласка, я себе сфотографую. Ні, так, щоб я з тобою. Добре, я з тобою. Кажу, хлопець не буде ревнувати? У мене вже нема хлопця. 12 років вже нема. 12 років. У нас з Радехова була дівчинка. Радехів, я тут, якщо щось. Орест Солдаш каже, о, в принципі, хороший край, цукор люблю. Солодке. Солодке дівчинка. Солодке тягне. Ні, насправді, так, діти особливо там до мене більше підходять, бо Назара вони бояться, він трудовик все ж таки. Має рубанок. Ні, а якщо серйозно, є до когось вже так от, маєте вже якихось своїх фаворитів? Розумієте, кожного разу інша команда. Ми вже з ними там фактично не пересікаємося більше. Там. От ми відзняли одну програму, одна команда виграла, ми там її там привітали, і наступна передача вже інші команди. Тому ми так хіба що в фіналі вже пізніше там ще раз з ними точно побачимося з тою командою, яка набере найбільшу кількість. Ну, до речі, а може бути таке, що після того суперфіналу ви з Орестом просто посваритесь? То ми вже посварилися. Сценарій у нас все прописано. Все прописано. А хто, до речі, пише вам сценарій? Петросян. Це перший сценарій писав. Другий притулок написав, але ми його зарізали. Зарізали притулок чи сценарій? Сценарій, так, сценарій. Ні, ну ви чітко працюєте по сценарію, чи у вас є якась імпровізація? Ви що, веселі люди? Відповідальні люди працюють чітко по сценарію. А ми імпровізуємо. Браво, оце правильно. Ні, ну, Назар. Ну, куди без імпровізації? Так, без імпровізації нікуди. Навіть таке буває, що не приходимо на ефір. Ну куди? Не на ефір, на зйомку. Різна імпровізація. Так, різна. Так. А як взагалі працюється з колективом першого заходу? Все ж таки, ви як новачки в нашій команді. Ну, ми звикали, і перша програма була вельми цікава тоді, коли ми не знали, що пишеться абсолютно все. Все, що ми говоримо і в кадрі, і поза кадром. Ага, було і таке. А я так, я і свій код до під'їзду сказав, і пін-карточку сказав свою, розумієш, сказав, яка в нього група крові, це взагалі засекречена інформація. Такої навіть немає. Такої немає. Восьма плюс-мінус. Тому що взагалі невідома така група крові. Але я це все розказав, я не знаю, якщо це все спливе. Працювати було перший ефір, точніше зйомки там, першої передачі. Ви ж раніше ніде разом як ведучі не працювали? Ні, от разом з ним ніколи не працювали. Де ще й тебе? Ну от. Як ви пристрілювалися? Пристрілювалися? Та нічого, пару відійшли на сторонку, сказали, значить так. Ти говориш, що я то сідав, Орест. Твоя мілкашка, моя малокаліберка, і пристрілюється. Якщо серйозно, то насправді є вже досвід пов'язаний з гумором, там в кавені робота спільна. Галицька ліга там, і університетська і так далі, вона дає свій насправді такий базис підготовки для того, щоб можна було б притратися і комунікувати з будь-якою людиною з цієї сфери. Ну, перше кажу, саме перша передача, ми просто притерлися, а далі все без проблем. Типу. А потім стало тепло. Ласка! Я єдине, що хочу вам побажати, сподіваюся, ви не жартуєте з дітьми так, як жартуєте з нами. То все пишеться? Так, ми в ефірі. Все, тепер починаємо запис. Окей, все, давайте ще один дубль, можна? Скажіть, то що треба когось якісь команди запрошувати, чи вже всі школи визначені? Я думаю, що вже всі школи є визначені, так, але якщо якась команда... Але можливо, буде і другий сезон. Можливо, там буде другий сезон, так що обов'язково нехай заходять на сайт першого західного і кажуть, що ми така сяка команда, ми би хотіли. Школа добра. Дуже добре, є Шевченко біля школи, і в школі Шевченко є. Так. Ну і крайнє запитання, яке я поставлю, чи було, можливо, було таке вже, як-не-як, 6 шкіл пройшло, так? Що директор якоїсь шкіл такий, знаєш, ключом махає, підходить. Домовитись. Махає ключом і так конверт.
То ладно. Я вам так скажу. Всі шість директорів так зробили. Всі шість. Я не знаю, що тобі дали, але я зразу прямо сказав. Хочете, щоб ваша команда виграла, будь ласка, гроші. Вона мені каже, ваша команда програла. Ну, мало дали. Тобто корупція процвітає в цьому проєкті. Я найбільш корумпована людина в світі. Так, друзі, ми жартуємо. Ви всі можете розуміти. Мені. Ну, ви молодці. Ми дякуємо, що ви робите таку благородну справу для дітей. Діти – наше майбутнє. Проєкт прекрасний. Я також його дивилася, знаю, бачила. Розвивайтеся. Так трошки підбадьорюйте дітей, щоб все в них буде добре. Ну і будемо слідкувати за вашими наступними серіями. У мене ще тоді одне питання вам. Якщо не було образливо, коли вам сказали «розвивайтеся»? Я мала на увазі про дітей взагалі, то Юрію. Там ззаду, розумієш? Я зрозумів все. Ні, ти зрозумів, нам треба розвиватися, правда, як тебе там? Рубан. Я мала на увазі проєкт. Кожен проєкт розвивається. А взагалі-то, якщо вже тут на мене не їхали... Все зрозуміє. Ні, якщо вже тут на мене не їхали. От нарешті починається наша частина. Людина повинна вчитися. Сценарій там не складається. Як віриш, ти все прояснив. Коли людина перестає вчитися, розвиватися... Юр, можна я договорю, дякую? В нас кіпіш починається просто. Коли людина перестає розвиватися, вона, власне, перестає бути потрібною в цьому житті і для самі для себе. Це моя позиція. З цього ми почнемо наступну нашу. Розвиватися потрібно завжди. Але я мала на увазі конкретно не вас, а проект. Добре, ми вам дякуємо. Дякуємо. Будемо слідкувати сьогодні про британського актора Орландо Блума. Блума. І, до речі, у нас є фотографії, там, де він з Кеті Перрі, він один. Підготуйте їх, будь ласка. Він полонив не одне жіноче серце вже, ви ж знаєте, і розчулив своїх прихильниць, адже 40-річна зірка в інстаграмі опублікував фотографію, де він маленький хлопчик, горобчик. Виріс на стовпчик, подудишся? Так, такий в піджачку, такий дуже гарний, милі оченятка. Ну і там одразу всі шанувальниці почали оце мімімішнічати, знаєш, який він милий, який він гарний. Мені просто зараз цікаво, якщо зайти в інстаграм, це я зроблю прямо зараз, і ввести в пошуку Орландо Блум, скільки їх виб'є. Ну, от, будь ласка. Спробуй. О, оце він маленький, бачиш? Mm-hmm. Подібний, до речі, ну погляд принаймні такий. От, ну, власне, вже маленький Орландо ще тоді знав, як зачарувати дівчаток, бо поговорять, що в школі він якраз був тим хлопчиком, якого дуже любили дівчатка і дуже бігали за ним. От, ну і, власне, як відомо, що нещодавно Орландо Блум і Кеті Перрі розійшлися, але тепер подекли, що вони... Я не знав, що вони зійшлися. Вони знову зійшлися. Так, вони дали другий шанс своїм стосункам. Ось ми бачимо чудову пару Кеті Перрі, власне, разом з своїм коханим Орландо Блумом на екрані. Будь ласка, знайшов перший запит в інстаграмі. Який? Орландо Блум. 380 читачів і за одним він стежить. І один допис. Орландо Блум. Добре. Ну, і в пліткарі в мене є ще одна тема. Ви знаєте, дивина та й годі, але, напевно, це добре. Фільм «Сторожова застава» побила рекорд до фільму «Дзідзо Контрабас». Потішити з того. Що ще раз? Ого, диви, як уживився. Український фільм зараз вийшов, «Сторожова застава», і за перший вікенд вже вони зібрали 8 мільйонів. Тим самим побивши рекорд «Контрабасу». 7 було. Та. І зараз набирають обертів. Ну, зараз стрічка далі в прокаті. Можете собі подивитися. Це ж дуже круто, що таке. Це прекрасно. У нас так розвивається кіноіндустрія. Ви бачите, якими є новинками вас? Нічого собі уявляєш. Так, власне, це офіційна інформація, за даними спільноти, де я побачила цю інформацію. Фільм за вихідні подивилося понад 110 тисяч глядачів. 110 тисяч. Це прекрасно. Ні, якщо вже є якась конкуренція, і це вже здорово. І якщо на українські фільми збирають стільки глядачів. А загальний бюджет фільму становить 40 мільйонів гривень. Отаке. Ну, вони не окуплять себе. А чому? Ну, тому що «Контрабас» скільки там, 20 чимось зібрав, то вони перші, які себе окупили. Але там бюджет десь гривень 30. Ну, так.
Ні, ну насправді ті ж, що українське кіно розвивається. Ну, це перше. Це направду. Ну ні, я буду тільки радий, якщо вони себе окуплять. Тримаємо кулаки. Так, я тримаю тільки за це кулаки, бо якщо кіно почне себе в Україні окуповувати і рости, і глядач починає ставати свідомим, це буде круто. Ну, ви знаєте, що я постійно слідкую вранку, власне, за виробництвом українського кіно, і час до часу вам розповідаю про це, і, постійно, такий фільм вийшов, там «Червоний», ще щось, там Тарас Химич до нас приходить, Микола Береза. Ну, це прекрасно, друзі, це так приємно, що українське кіно розвивається, це чудесно. Тарас Химич, я думаю, до нас ще прийде, коли він буде презентувати «Короля Данила». Так, однозначно. Однозначно. Ну, і 40 мільйонів бюджет витрачено, так? Угу. А ти б фільм ще не бачила? Ні, я не бачила. А «Контрабас», до речі, дивилась? Але я б сходила. Ні, не дивилась. Я дивився. О, так що, друзі, на вихідні, якщо не знаєте, чим зайнятися, плануйте собі похід на сторожову заставу на українське кіно. А відгуки прекрасні в інтернеті я читала. Тобто всі задоволені, кажуть, що неймовірно, на високому рівні, все дуже добре. Це дуже добре. І на цій позитивній ноті, що українське кіно хтось дивиться, воно заробляє гроші, ми, напевно, будемо дякувати нашим партнерам і прощатися з нашими глядачами. Не хочеться, але потрібно. О, ні, Юрію. О, так, потрібно подякувати партнерам. Дякуємо нашому генеральному партнеру. Це торгова марка «Прикарпатська». Це якісна питна бутильована вода. Вона доставить вам воду в будь-яку погоду. Я дякую салону краси «Мерлін» за чудову зачіску. Дівчата, ви, як завжди, чарівниці, неймовірно, завжди вмієте підібрати ось цей якийсь ранковий такий настрій і образ. Друзі, якщо ви хочете гарно виглядати, приходьте, будь ласка, в салон краси «Мерлін», що є у місті Львові, на вулиці Богомольця 1. Ну, а я дякую нашому партнеру, бренду одягу «Фолк Мода». Додай українське в своє життя, і все у вас буде добре. Ну, а я ще в свою чергу дякую всім, хто дивиться нас «Ранок на трьох», хто прокидається разом з нами. І взагалі всі, хто дивляться телеканал «Перший Західний». Так. Ми дякуємо кожному з вас. Всім па-па, всім до завтра, дочекайтеся. Гарного дня всім. Па-па.